На пробному тестуванні умови максимально наближують до тестування справжнього. Абітурієнти отримують і тестові зошити, і відповіді на тести. Пробне тестування – це ще одна можливість провірити власні знання та приборкати зайве хвилювання. За словами голови Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти, головна мета – морально і практично підготувати абітурієнтів до ЗНО. Щоб зареєструватися на тестування, потрібно зайти на сайт за адресою www.test.if.ua, знайти заклад реєстрація на пробне тестування і заповнити запропоновану анкету. Спробувати власні сили можна із будь-якого з 10 предметів, які будуть і на основному тестуванні. Під час реєстрації майбутні учасники пробного тестування мають роздрукувати квитанцію та оплатити у відділенні будь-якого банку протягом 7 днів. Писатимуть пробні тести в кінці березня наступного року. Програми вже зараз вивішені на сайті українського центру, вони є, програми є. Я би, взагалі кажучи, користувався тільки шкільними програмами. Якби, допустимо, я готувався до тестування, чи моя дитина, я би сказав дитину, є, маєш вчителя? Ото вчитель. Чим більше буде знати, тим тобі буде краще. Чим вужче поле докладання інтелектуальних зусиль, тим обмеженіший буде інтелект. Пробне тестування і основне тестування, тести написані за тими самими програмами. Більше того, структура тестів така самісінька. Предметів ЗНО щороку більше є. У 2013 році новим предметом тестування буде світова література. Богдан Томенчук закликає абітурієнтів старанно готуватися і констатує, не завжди найвищі бали в атестаті знаходять підтвердження під час зовнішнього незалежного оцінювання. Потрібно об'єктивно оцінювати власні знання і відповідально підходити до вибору вишу. Добрі знання – єдина запорука для вступу в омріяний навчальний заклад. Аби низькі бали не стали неприємним сюрпризом, коли оприлюднять результати ЗНО, потрібно наполегливо навчатися не лише перед самим тестуванням, а протягом всього року. На допомогу абітурієнтів і батьків в Україні діє програма комп'ютерного моніторингу знань. Минулого року з її допомогою майже 3000 школярів спробували власні сили. Подібне тестування планують провести і на Тернопільщині. Ми готові в комп'ютерному режимі продіагностувати дітей. Ми можемо сказати, ти можеш здурити, ти можеш взяти книжку, але ти здуриш себе. Інформація про результат буде тільки тобі. В школі є інтернет, в школі є комп'ютери. Більше того, ми можемо дати можливість це робити з дому.